Тернополяни долучилися до інформаційної кампанії спільними зусиллями проти торгівлі людьми в Україні, приуроченої Всесвітньому дню боротьби з цим ганебним явищем. Акцію зініціювала Всеукраїнська коаліція громадських організацій з протидії торгівлі людьми разом з Міністерством соціальної політики України за підтримки Міжнародної організації з міграції. Цього дня волонтери працювали на залізничних вокзалах, автостанціях та ринках. Лариса Миргородська докладніше. За статистикою, лише за час незалежності України внаслідок торгівлі людьми постраждали понад 120 тисяч наших громадян. Акція спрямована як на попередження, так і виявлення таких випадків. Нині ті, хто потрапив у цю пастку, можуть претендувати на відповідний статус і отримати допомогу, у тому числі матеріальну. На Тернопільщині таких осіб 14. Представники Тернопільського осередку громадської організації «Відродження нації» разом з волонтерами роздавали інформаційні буклети пасажирам на залізничному вокзалі та роз'яснювали, торгівля людьми – це не міф, а гірка реальність. З 2011 року, відколи існує закон, коли був прийнятий закон про можливість прийняття статусу постраждалої від торгівлі людьми, людина має право звертатися за отриманням цього статусу і має право на отримання ряду допомог, такого як психологічна, одноразова матеріальна допомога, соціальна допомога, допомога у відновленні документів, допомога у працевлаштуванні і також інші види допомог. І головне, що медична допомога також. Рівень поінформованості громадян волонтери виявляли за допомогою інтерактивної взаємодії «Стежина безпечного працевлаштування». Пасажири записували на плакаті застереження, що, на їхню думку, допоможуть уникнути небезпеки. Адже, як свідчить досвід організацій, котрі спрямовують роботу на протидію торгівлі людьми, проблема зазвичай у тому, що особи, які вирушають за кордон, не обізнані з міграційним законодавством і можливими наслідками – нелегального працевлаштування. Якщо людина, наприклад, їде за кордон на працевлаштування, то тільки легально. Тоді можна себе убезпечити? Ну, тоді вона якось захищена більш-менш. А так, якщо нелегально, то є дуже важко. Ну, випадки, я знаю, знайомий спілкувався, що були раніше випадки, траплялися дійсно, що людей не оплачували їхній труд, оплату праці. Потім відправляли, купляли або квиток їм додому, або взагалі без квитка відправляли додому. Так що це така проблема у нас існує. І скажіть, а що потрібно, на вашу думку, знати, щоб не потрапити в пастку торгівлі людьми? Що потрібно знати? Ну, більше всього, напевно, що знати, куди їдеш, з ким ти їдеш, до знайомих їхати. Ну, потім так само і номера імміграційної служби наших, консульств. Ну і свої права. Проходить така акція в сьогоднішній день, протидії торгівлі людьми. Це дуже правильна ініціатива, я вважаю, громадськості. Та, і дійсно, тому що це є нагальна проблема, це далеко не міф, це наша реальність. Торгівля людьми – це величезна загроза не тільки в Україні, а й в всьому світі.